Інструкторська форма на вибір. Інструкторська форма! Все, отлично, все. Уже под нос номер есть. И кровать под нос тоже. У нас сюда в порядке, чувствуем себя хорошо. Забор в пробу. Я с Кирилловки, Вадим Синятатара, у нас в Литрополе есть. Четыре клуба уже функционируют. Что там? Воровку. Оцінка відчисти балі. Оцінка за техніку виконання. Показати оцінку. 5.25. 5.25. 5.25. Підготувати оцінку за бійцівський дух.